наша країна славиться талантами. Дуже багато творчих і співочих людей живуть у нашому місті. І до нашої студії ми запросили одну з них. Це дівчина, яка не просто співає, вона ще військовослужбовиця і учасниця бойових дій. Віолетта Суверток. Дуже раді бачити вас. І знаємо, що творчість та спів, він є у вашому житті. Тож, як все почалося і чому саме ви вирішили співати? Розкажіть трошки про себе, Віолетта. Дякую, Юля. Доброго дня, телеглядачі. В принципі, якщо можна на російській мові. Будь ласка, так. В принципі, мій такий путь почався, в принципі, музикальний ще давно. Я в своє время решила пойти в музикальную школу именно по классу гитары, так как увлекалась рок-музыкой. Ну и как-то это, в принципе, стало таким плацдармом для дальнейшего развития в музыкальном творчестве. Тобто хтось повів в музичну школу, але ж у багатьох дітей музична школа нічим не закінчиться. Тобто там починаються нудні заняття, треба вчити сольфеджіо, треба співати. Ну, співати люблять, і ще нічого. А от коли нотна грамота починається, то вже діти намагаються якось втікати з уроків, не дуже вже вчаться, залишаються, але одиниці. І ось так гітара чи, наприклад, там фортепіано в одиниць на все життя. І хочеться просто заспівати, можливо, там серед своїх знайомих якусь пісню. А у вас продовження вийшло, так? Тобто ви після музичної школи такі гітару не закинули. Так. І в технікумі навчалась, продовжувала виступати на таких студентських заходах і в університеті. Ну, так. В принципі, і для друзів, для знайомих, кому це подобається. То граєте. Віолетта, а ви ще й учасниця бойових дій. Так. Тобто вам довелося взяти участь у таких серйозних заходах, і ви там теж брали гітару туди? Чи там не до того було? Там трошки так, не до того було, там інші завдання були, але сумувала за інструментом трошки, так було. Сумували. Справді, серед військових, от коли люди збираються, все одно така якась дружня обстановка і дружна ситуація, вона є, і хочеться почути щось, хочеться поспівати, можливо, там деякі хвилинки залишаються. Тобто ви отак поєднали все в собі, і зараз вже музика залишається. А скажіть, будь ласка, людину розвиває музика? Яким саме чином? Чи може вона їй допомогти? Чи допомогла вона вам? Вы знаете, я считаю, что, в принципе, да, наверное, каждому человеку, наверное, нужно развиваться, и музыка – это очень полезно. В принципе, вот это вот ощущение, когда ты выходишь на сцену, вот эти вот эмоции, что ты можешь передать вот что-то, то, что ты чувствуешь людям, это ни с чем не сравнимо, и это очень полезно, я считаю. Каждый должен, в принципе, для себя, наверное, выбрать вот какой-то такой инструмент любимый и все-таки решиться и пойти, пойти в музыкальную школу. Так, багато колись було музичних шкіл, і навіть в школах уроки музики, зараз вони залишаються, є, але не настільки, можливо, вони поглиблено дають знання. Це так трошки, щоб люди знали, що є така музична грамота. А ось коли вже людина обирає інструмент, інструмент професійний, то він, звичайно, вже на іншому рівні. Так? А чому саме гітару? Чому ви не обрали інший інструмент? Чи це, можливо, знаєте, як буває, хтось із батьків от так любив тато акордіон, що вирішив доньку віддати вчитись на акордіоні? Як у вас було? Ну, у нас, в принципі, многі у нас в сім'ї музикальні, і мама у мене в своє время на скрипці грала, і папа у мене теж на гітарі, але теж любительський. Ну, от гітара, іменно, наверное, потому что вот с детства я выросла на рок-музыке, и вот как-то это вот стало таким, да, вот почвой і вибором, да, іменно от цього інструмента. Якийсь інший не збираєтесь обирати для себе? Ну, чи додавати? Поки що, мабуть, ні, от як-то
Ну, вокалу интересно, да, поучиться. И фортепиано очень люблю. Но вот для себя мне этот инструмент очень нравится тем, что вот он очень мобильный. Его можно всегда взять везде с собой. То есть, речи, и на так. природу, и в любой коллектив, и везде. Ну, очень удобно. Віолетта збере з собою гітару. Завжди з собою, так? А зараз от ви військовослужбовиця, там теж приходиться, ну, доводиться брати з собою гітару. Чи ні? Чи ви там виконуєте лише свої обов'язки і до гітари не доходить діло? Ну, намагаємось поєднувати і обов'язки, і виступи, але все ж зараз завдання все ж таки по обороні нашої країни, тому коли є вільний час, звісно. У вільний час можна, так. Ну що, Віолетта, спробуємо щось, можливо, тоді почути, так? Так. Ну, давайте тоді будемо слухати, що за пісня, і що ви граєте, і якою мовою співаєте. Це буде така дуже гарна лірична пісня українською мовою. Не питай мене. Я сподіваюся, що я згадаю. Так, будь ласка, декілька слухаємо. Строчок. Не питай кому, не питай чому. Я шукаю світу поміж хмарами. Серденько не край, болем не карай. Голуби летять у небо парами. Не питай мене, чи любов мене. Не карай себе такою карою. Не питай мене, чи любов мене. Не карай себе такою карою. Браво, браво. Справді, Віолетта, такий чарівний у вас голос. Такий він ніжний дуже, жіночний і, ну, просто неймовірно. А ви от брали участь у багатьох конкурсах, вам вдається перемагати завжди. Чим ви берете, от як ви думаєте? Чим люди захоплені? Це голос, це якась подача, так? Можливо, якась така жіночна дуже подача? Я думаю, що люди, коли чують такі ліричні пісні, вони дуже проникаються і розуміють суть, про що ти співаєш. Мені здається, коли ти проникаєш у душу, можна от щось донести, таке, таке сокровенне щось. Це, мабуть, і підкупає. Я думаю, так. І хочеться щось таке донести, але ж його треба пережити. Так, це, думаю, так. Мабуть, те, що у вас вже було в житті, так? Якісь почуття? Я думаю, що кожна, так. Кожна людина, яка щось співає, вона щось переживає, бо неможливо заспівати пісню, яку ти не пережив. Ти розумієш кожне слово, про що ти співаєш. І тому, мабуть, і люди вірять, про що ти співаєш. Звичайно. Це, ну, так душе. А скажіть, ви от казали про рок, що ви виховані були на піснях якраз іншого трошки характеру. Тобто так, там, так. Можливо, є і лірика, але вона така більш в іншому рок-лірика, виконанні. Рок-лірика. Так, так. Чи зараз вона є у вашому виконанні? Чи ви такі співаєте пісні? Ну, трошечки я відійшла вже, мабуть, це такий був підлітковий вік, коли от, ну, такий бунтарський, хотілося щось таке. Хотілося щось таке згадати. Незвичне, бандани, там, рок. Зараз трошечки якось, от, хочеться трошечки лірики, от, щось таке душа потребує. Ну, і, звичайно, якщо ви займаєтесь такою серйозною справою і постійно в жорстких рамках, як то кажуть, то вже їх забагато у житті. Так, і хочеться так. чогось, мабуть, іншого, так. хочеться відступити від того, так, показати свою жіночність, красу. Це взагалі, так. коли дівчина військовослужбовиця і грає отак лірично, то це взагалі, мабуть, надихає хлопців, так? Щоб вони звертали увагу більше, так? Так, і теж задумалась над тим, що треба йти і захищати нашу країну. Звичайно. Чи є у вас якісь ще пісні в репертуарі? Може, якийсь шматочок там відомих? Послухаємо з задоволенням. Та є, і на англійській мові я співаю. Ну, будь ласка, ну що, послухаємо тоді? Ну, на англійській мові, я думаю, що це таке, ну, трошки воно важкувато і для сприймання. Я думаю, що я заспіваю ще одну. Якось мене так
в останній час люблю дуже українську мову, тому хочу ще заспівати одну дуже цікаву пісню. І це моя така була перша пісня, з якою я, мабуть, і почався мій такий шлях на сцені. Це пісня Марії Бурмаки, дуже така цікава. І чомусь вона зараз забута, але вона мені дуже подобається. Так, слухаємо. Продемонструвати ласка, пару строчок. Розлюби мене, позабудь мене, добрим іменем не згадай мене. І щоб юні літа не поранити, ці слова мої вивіз з пам'яті. У твоїх світах трави росяні, не мені збирать їхнє золото. Над моїм чолом сонце осені, може світить ще. Тільки холодно, позабудь мене, розлюби мене, а зустрінемось, обійди мене, навіть поглядом обмини мене, обмани себе, обмани мене. За печалями радість відгула, там любов свої сіті кинула, а моя давно переїхала. По дзвінких мостах, по калинових. Браво, браво, Віолетта. От що не заспіваєте, а просто неймовірно все це слухати. Хочеться ще, ось справді. От заспівали одну, хочеться ще, хочеться вас слухати, тому що голос такий чарівний, він справді дуже проникливий. І мені здається, що ваш шлях, от якраз він такий творчий і повинен бути. Тобто це те, чого нам зараз не вистачає. Не вистачає таких душевних пісень, не вистачає такого підходу до пісні. І, звичайно, щоб це звучало з таким чудовим, проникливим голосом. І тоді справді ми побачимо більше талановитих людей. Чи є у вас мрії десь побувати в якихось, можливо, конкурсах цікавих? Ви завжди перемагаєте, але ж, знаєте, хочеться ще і ще. І в Україні зараз, до речі, є багато пісенних різних фестивалів, де можна було би показувати свої таланти. І я розумію, що з роботою, мабуть, важко вирватись, але все ж. Так, так. Трошечки є такий момент, що наразі коли я виконую такі бойові свої завдання, трошечки якось воно, ця музика, вона відійшла от на другий план. І, ну, мабуть, скажімо так, я про велику сцену, ось таку там у масштабному такому, я не мрію. А так, виступати, ну, маленькі сцени, мабуть, десь у місті. Якщо це комусь буде подобатися, я буду дуже рада виступити. Я впевнена, що це не просто буде подобатись, а це вже подобається. І не дарма ви і лауреаткою були конкурсів, і переможницею. Тому все це є, і все це добре. І більше хочеться, щоб ви розвивались і показували себе, свої таланти на широку публіку, на ширшу. Тобто не лише в місті, в області, а ще і, можливо, і за межами України. І теж непогано було би показати і таланти талановитих дівчат, які проживають у нашій країні. Тому хочемо побажати вам міцного здоров'я, успіху і перемог, звичайно, йти вперед, бути талановитою, творчою людиною. Ну і, звичайно ж, приходити до нас і радувати новими звершеннями, новими піснями, задоволенням будемо слухати і приходити на ваші концерти. Дякую. Велике вам дякую. А ми зустрінемось за декілька хвилин.